Всім доброго дня! Сьогодні хочу розповісти вам про гортензію, яка в мене рахується в топ-десятки самих кращих гортензій метельчастих. Це гортензія графіті. Цьому кущу, в мене їх таких три кущі, 4 роки. Сформована вона на 4-5 стволах. Була вона на 5 стволах сформована, але я обрізала цей пагін один і почерінкувала його. Маю в наявності саджанці. Але дивіться, яка вона гарна. Сьогодні 3 жовтня. Яка вона гарна по кольору. Як вона окрасилася, такий винний колір. Дивіться, яка в неї квітка. Це моя рука. Дивіться. Це настільки гарний гортензія, що мені в ній подобається. Вона дуже гарно держе свої цвітоноси. Квітконоси, вірніє по-українській мові. Ви мене вже вибачте за цей трошки суржик, але перехожу на українську мову і вчуся. І дивіться, яка вона гарна. Зараз теж отак трошки відійду вам, покажу, яка вона здалеку. В цьому році, на слідуючий, вірніє, рік, я хочу їх всіх підняти. В мене їх 3. Оце ось одна. Зараз вам покажу другу. Я її пересадила в цьому році. Отут у мене така буде алея. В цьому році перероблена алея буде із таких дерев. Буду формувати дерева із гортензії. І сюди я пересадила теж графіті. Вона в мене тут на 3 ногах. І я їх, ось бачите, дивіться, один такий ствол товстий, бачите, такий пагін. І 2 тонких. І я її хочу сформувати на слідуючий рік таким деревом теж. Товстий той пагін хочу залишити десь сантиметрів 50. А ті 2 обрізати на один на одну почку, а другий на другу. І сформувати таке дерево. Все буду показувати вам в Ютубі. Мені самі це дуже цікаво. Кому цікаво, як я буду із гортензії формувати деревця. Оце тут буде в мене дерево. Значить, оце полярний медвідь у мене. Полярний медвідь. Оце у мене ваніла стробері. Просто це в топ-10 входить вона однозначно. Я всім рекомендую цю гортензію. Про неї щось дуже мало говорять в інтернеті. Але вона в мене сформована на 4 ногах. А один теж пагін, я його відрізала на черенкування. Держи дуже гарно цвітоноси. І дуже гарна гортензія. Дуже гарна вона літом і дуже гарна вона зараз восени, сьогодні 3 жовтня. І дивіться, тут у мене така буде алея, це я все переробляю, все тут викопувала хвойники, тут у мене було багато хвойників, я їх всі викопала під можжевельниками, це можжевельники блюару у мене цілий ряд, така жива ізгородь. І тут буде оце ваніла стробері, потім далі буде полярний медвідь на 2 ногах, у нього такі 2 великих пагони, і я його, бачите, вже підв'язала, вже він у мене буде десь сантиметрів, я його підніму як штамп, але він у мене буде не як штамп, а як дерево. Потім далі у мене йде Френс Мельба. На одному пагоні він теж, але вона на 2 вона. Вибачаюся, один трошки нижчий, другий вищий. Будемо формувати деревце.
Потім далі у мене йде графіті. Потім ще в мене тут хотілка буде. Не знаю, ще тут треба щось посадити. І тут у мене, яка не цвіла, заявлена Sunday Fries. Вона тільки починає квітнути. Я її теж сюди пересадила. Вона, дивіться, який вигнала товстелений пагін. Але, як на мене, я думаю, що це не ваніль, тобто не Sunday Fries. Я 2 роки назад отримала від сімейного саду з Івано-Франківська 12 рослин, із них 6 пересорта. Це дуже багато. Це, ну, взагалі сплошний пересорт. І оця гортензія так і не цвіла в мене, і я не знаю, вона в мене заявлена по їхньому Sunday Fries, але я думаю, що це не Sunday Fries, тому що в неї тут і стерильні, і фертильні квітки. Ну, побачимо, що це. Я його сюди пересадила, і вона в мене буде теж таким деревом. Побачимо, що це. І буде сплошна переробка ландшафтного дизайну. Он вчора висадила ванілу фрайз за горкою. Так що дивіться, як все гарно. І я дуже вам рекомендую, дуже рекомендую вам графіті. Це, ну, дивіться, який квітку носить. Там, де сонечко, вона червона, де не сонечко, вона зелена. Дуже гарна. Так що вам цікава моя переробка ландшафтного дизайну, формування із гортензії деревця, то підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, буде дуже цікаво.